25-річний уродженець Роздільнянського району вирішив поквитатися за приниження. Чоловік упізнав копа, який кілька місяців тому образив його під час виконання службових обов'язків. Зловмисник несподівано підбіг до 19-річного правоохоронця, який патрулював Суворовський район Одеси, та без жодних пояснень вдарив його кулаком в обличчя, після чого втік. Протягом доби поліцейські встановили особу та місце знаходження нападника. Виявилося, що чоловік вже має судимість за пограбування і веде кочовий спосіб життя. Слідчі повідомили йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Згідно санкції даної статті, зловмиснику загрожує покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий срок.